всі ми відбуваємо якийсь певний номер. От, але оскільки виходу з цього ніякого не передбачається, ну, то максимально, що можна зробити, це знайти якусь таку свою нішу, де тебе все-таки не, де тобі не доведеться фальшивити, грати. І от у цій ніші, принаймні, перебути життя, якось прожити його десь там на дні. Юрій Андрухович – скандально відомий поет, прозаїк, перекладач. Один із засновників поетичної групи «Буба-Бу». В літературних колах його називають патріархом української поезії. Останнім часом відкриває себе в музиці. На сцені виступає разом із польським гуртом «Карбідо». Любить подорожі. Одружений. Найкращим своїм творінням називає дочку Софію. Його мрія дитинства так і не здійснилася. Археологом Юрій не став. Я десь із 9-10-річного віку намагався провадити розкопки в околицях цього нашого житлового району. І я весь час дуже сподівався, що я знайду там скарб якихось зі старими монетами. Ось. І я досить довго про це думав всерйоз. Я почав готувати себе до археологічного майбутнього. Не вийшло із журналістикою, але свою творчу нішу Андрухович таки знайшов. Після школи подався до Львівського поліграфічного інституту. Його обрали старостою і змусили ходити на пари. Інші не ходили на пари завдяки мені, тому що я прикривав їх, коли це мені вдавалося. Іноді мені не вдавалося їх прикрити, тобто це вилазило назовні і все. Але сумлінним студентом я в той же час не був. Тобто, ну, я вчився непогано, я завжди мав стипендію, але я ніколи не був відмінником. Зразковим студентом юнак і не міг бути. Від батьків відразу до радянської влади увібрав ще з дитинства. Я не можу сказати, що це була родина дисидентів. Вони не були дисидентами, але, ну, вони не були підданими радянськими. Вони до цієї влади ставилися як до чужої. Андрухович протестував. Усім своїм виглядом студент показував, він не погоджується з існуючим режимом. Оскільки шкільна система це надзвичайно скувала, так не дозволяла, блокувала, то тим вагомішим видавався. Це видавалося якимось досягненням, так, запустити довше волосся, наприклад. Це уявлялося суспільним викликом. Він був комсомольцем. Щоб залишитись у інституті, не ризикував. Але саме життя обдаровувало Андруховича несподіваними історіями. У мене була неприємність одного разу, пов'язана з тим, що я, крім того, я мав до цих джинсів, тоді була така мода носити їх на підтяжках. От на цих підтяжках, не знаю, вже не пригадую, звідки вони мені дістались, а у мене були ці знак долара, це S з двома паличками. І в мене була така проблема, що це не сподобалося кубинцям, студентам-кубинцям. Вони пішли в деканат, пожалілись на мене. Так? Вони сказали, що у нас є спільний ворог Сполучені Штати Америки, а тут розгулює ваш студент зі знаком їхнього долара. Андрухович став пристосуванцем, готовим до бунту. Далі у програмі. Народження юного поета. Кому свої перші вірші читав Андрухович? Я не буду писати цих так званих паровозів, так? Тобто текстів про Леніна, партію, вітчизну, які дозволять мені потім десь там на 50-й сторіночці збірки нарешті якийсь чесний, нормальний вірш опублікувати. Сучасний письменник Юрій Андрухович. Під аплодисменти у студентській аудиторії Андрухович влаштував читання. Юр-бу-бу, бу-бу-юр-бу-бу-юр-бу, юр-бу, бо труба в лялі-бо українська. В лялі-бо є права і обо, і великі цабе, і маленькі бобо. Цоп-цабе, ця-ця-киця-ми-цабе, бо мета в лялі-бо українська.
Ля-ля, бо хоче повну свобо і летіти за обрізі рок без турбо. Тно на дно, доно, уно і вино, бо душа в лялі, бо українська. Перші вірші поет написав ще в інституті. Соромився і в той же час я переставав соромитися, тому що виходило так, що ми от в гуртожитку, наприклад, увечері хлопці і дівчата, найближчі друзі, і я читаю щось своє, і воно знаходить відгук. Тобто я би соромився і перестав це робити, якби вони це не сприйняли, але їм подобалося. Андрухович не збирався друкувати вірші, читав друзям-однодумцям. Я не буду писати цих так званих паровозів, так? Тобто текстів про Леніна, партію, вітчизну, які дозволять мені потім десь там на 50-й сторіночці збірки нарешті якийсь чесний нормальний вірш опублікувати. Цей варіант я відкидав. Друзі на п'ятому курсі понесли вірші до редакції, деякі опублікували. Тоді молодий і амбітний Андрухович вважав, що це успіх. У мене яка була можливість свій твір оприлюднити, так? Якщо я написав кілька нових віршів, то я міг тільки прочитати їх найближчим друзям у тісному колі в гуртожитській кімнаті. У 1985 році Юрій Андрухович ініціював створення поетичної групи «Бу-ба-бу». Ну і тепер я не знаю, хлопці, кого з вас запросити до слова. На одній сцені разом з Ірванцем та Небораком поет виливає свої емоції та почуття на слухача. Можливо, на них подіяла моя патріарша корона, можливо, мантія з горностаєвим хутром, а може, все разом і корона, і мантія, і жезл, і тон. Він так віддано служив поетичній музі, що дослужився до патріарха Бу-ба-бу. Коли мені виповнилося 30 років, мої друзі на чолі з Віктором Небораком, обидва бубабісти, вони вирішили, що я відтепер можу вважатися патріархом. Так? Я досягнув 30-літнього віку, і відтоді мене іноді називають патріархом, але патріархом Бу-ба-бу. От. І тільки, нічого іншого патріархом я не є. На початку 90-х ім'я Андруховича стає відомим загалу. На радіо та телебаченні записують інтерв'ю з поетом, бо сказусів не минає. Авторка передачі подала цю якусь там назву, як в неї ця передача називалася, вже не пригадую, і розшифровку її. Зустріч із патріархом Бу-ба-бу Юрієм Андруховичем. От. А люди, які цю телепрограму готували, вони не знали, що таке Бу-ба-бу. От. Вони злякалися, ніби, ну що це, якась помилка якась тут, чи що. Психологія коректора, я трошки працював в газетному цеху, психологія коректора така, що якщо там щось не зрозуміли, краще взагалі прибрати геть, от, щоб не було помилки. Ну і вони прибрали, і читаємо, зустріч з патріархом Юрієм. Все, більше нічого. Не пропустіть найцікавішого. Чому відомий поет Юрій Андрухович гастролює з польськими музикантами по Європі? Музика справді дуже страшенно багато для мене означає. Можливо, я колись почав писати тільки тому, що я не грав на жодному, не навчився грати на жодному музичному інструменті. Андрухович постійно шукає себе нового. Годі писати, давай співати речитативом. До того ж, власні твори. Добуваєш меча і рушаєш на схід, а мене тут. І лаштуєш загін веселих і злих зарізяк. Музика справді дуже страшенно багато для мене означає. Можливо, я колись почав писати тільки тому, що я не грав на жодному, не навчився грати на жодному музичному інструменті. З 15 років він мріяв, що на його вірші композитори писатимуть музику. «Зоряної години» довелося почекати. Лише кілька років тому гурт «Мертвий півень» обрав для свого репертуару твори Андруховича. А мій інструмент єдиний, який мені дано в цьому гурті, це голос, так? І я мушу відповідати їхньому рівневі.
На репетиціях поет себе не жаліє, займається по 8 годин. З польськими музикантами теж не сумує, викладається на всі 100. Ну, я драйвовий взагалі. У Карбіно його теж запросили не випадково. Драйвова творчість хвилює поляків. У співавторстві вже випустили алкогольні альбоми і не зупиняються. Самогон ми обрали, тому що це метафора чогось, що є надзвичайно міцне, сильно б'є по голові і зроблене власними руками, виготовлене у власному господарстві. Так? Ось. Ну, абсент має прив'язку до мого роману «Перверзія». Свою музику називає незрозумілим словом «пост-рок-психоделія», але зали шанувальники збирає і в Україні, і в Європі. Запевняв, ніби думули були осли. Над провальним пітьми і тилетом мали. Привели його далі на схід до Китаю. Шлях його безперечно до блуд петлі. У програмі «Далі» не зупиняється дивувати. Для кого свої романи пише Андрухович і чому влаштовує тури читання по Україні? Я звик до того, що мої книжки продаються завжди, але завжди сповільнено. За 30 років – перший візит. Юрій Андрухович привіз у Черкаси нову книжку. Про наше місто жодного слова. Читачі прийшли послухати про інші. Поки що я можу публікувати все, що захочу. Це ще не минулося. «Лексикон інтимних міст» – останній роман письменника. Він писав його довго. Дивувати нинішніх читачів нелегко. Якщо я замолоду, там, я міг за день написати 15 сторінок тексту, не відриваючись від нього, не відриваючись від письмового стола, то тепер я вже дійшов до такої ситуації, коли я після 10 годин перед комп'ютером, в мене залишається 3 речення, і я ними більш-менш задоволений. Вимогливий до себе Андрухович вправляється в римах та метафорах. Не просто так, заради унікальності та неповторності. Щоб мене якби з закритими очима впізнавали те, що я пишу. Чимало романів і збірок з претензією на оригінальність Андрухович в рамки нагороджених Шевченківською премією не вписується. І з нашою премією імені Шевченка проблема, на мій погляд, у тому, що, по-перше, вона тягне за собою цей баласт попередніх десятиліть, де дуже багато посередніх і сірих, і безнадійних творів було нею відзначено. І де вона вирішувалася зовсім не на якихось, не на рівні мистецького певного журі, так, а вирішувалася просто в кабінетах влади. Ось. І вона цей баласт перетягла на себе і в наш час. Це функціонує так само. Його книжки ніколи масово не розкуповували. Письменник сам прокладає їм шлях, влаштовує літературні вечори та читання. Я звик до того, що мої книжки продаються завжди, але завжди сповільнено, так? Я розраховую на те, що їх читають повільно, їх перечитують, до них повертаються, їх відкладають. Ну, так як я ставлюсь до своїх улюблених книжок інших авторів, ось так би я й хотів, щоб мої читачі ставились до моїх книжок. Ніхто ж не знає, стільки зусиль доводиться робити автору, щоб створити солідну річ. Втомлюєшся вже, десь перевалюєш за половину, і втомлюєшся від цього світу, який ти тут створюєш, від цих людей, яких ти навигадував. І робиш зупинку, не знаєш, що далі з ними робити. Настає криза, коли треба дійсно трошки це відмучити, поборотися з такою спокусою, що я хочу це знищити, от спалити. Письменник хоч і сильна натура, однак вразливий до чужої думки. Насправді письменникові скандали потрібні. А з іншого боку, це не є самоціллю. І коли реально зіштовхуєшся зі скандалом, тобі світ не милий. Але настирний Андрухович не ухиляється від обраного курсу. Незламний я про себе не сказав би, але ну, впертий так. Критика і ці нападки і так далі, ну, вони для мене важливі, але в той же час вони не змінюють того, що я роблю. Це велика перевага, я думаю,
письменництва полягає в тому, що це і робота, і захоплення водночас. Тобто, на відміну від багатьох інших людей, не доводиться роздвоюватися, бо твоя улюблена справа є водночас і твоєю, ну, умовно кажучи, професією.